25 мая в МГУ проведена первая аттестация на знание государственного языка для лиц, претендующих на должность государственного служащего. Судьи, таможенники, казначеи, налоговики и другие сотрудники, получающие зарплату из госбюджета, приступили к сдаче экзамена. 26 квітня 2017 року Кабінет міністрів України своєю постановою про затвердження порядку атестації державних службовців щодо вільного володіння державною мовою наклав такий обов'язок на усіх державних службовців, коли вони лише вступають на державну службу або переходять з посади на посаду, беруть участь у конкурсі, до усіх необхідних документів вони мають додати посвідчення про вільне, підкреслюю, вільне володіння державною мовою. Маріупольський державний університет признан уповноваженим вузом, який може проводити таку процедуру, говорять його преподаватели. Для цього він має достатньо професіональних кадрів. Все, що потрібно від госслужащого, заповнити заявлення на сайті вуза, або лично прийти заповнити анкету. Після цього чоловіку назначать дату здачі екзамену. Процедурою організації іспиту займається Центр підвищення кваліфікації та післядипломної освіти нашого університету, який має значний досвід підвищення кваліфікації різноманітних фахівців і педагогічних, науково-педагогічних, програмістів, комп'ютерний дизайн, так інше не буду все перераховувати, адвокатів, тепер вже інший обов'язок – це атестація держслужбовців. Уровень знания государственного языка оценивает аттестационная комиссия, в состав которой входят преподаватели кафедры украинской филологии. Іспит у нас складається з двох частин. Це письмова частина і усна частина. На письмову частину відводиться година для написання її, і вона, в свою чергу, також містить два завдання. Це тестові завдання і текст, який потрібно зреферувати, тобто зробити стислий переказ цього тексту. Усний іспит складається із презентації. Із презентації за темою, яка в білеті вказана, як правило, це теми щодо державні символи, наприклад, природа, екологія, ну, тобто такі загальний, да, так, звичайно. От. І друге завдання – це бесіда за змодельованою ситуацією, тобто пошукувач уявляє себе службовцем на певній керівній, обов'язково керівній посаді. От, і він має за змодельованою ситуацією проводити діалог. Освобождаються від здачі екзамену сотрудники, маючи в атестаті о вищому образуванні оцінку «отлично». Чиновник налогової інспекції сьогодні вперше проходив таку перевірку. Рішення государства о здачі екзамена підтримує. Говорить, працює на государство, стидно не знати його язика. Можна сказати, це особистим прикладом показуємо співробітникам, що треба себе перевіряти, треба спілкуватися рідною мовою, державною мовою. Складних питань не було, дуже швидко, дуже зрозуміло, дуже понятно. Все нормально. Несмотря на то, что решение о тестировании государственного языка было введено недавно, по словам экзаменаторов, ажиотаж на сдачу немалый, и комиссия едва справляется с расписанием. К примеру, на текущий месяц проверить свои знания в украинском уже зарегистрировались 33 претендента из числа госслужащих.